Мене звати Надія. Отримала поранення в місті Бровари під час падіння гелікоптеру ДСНС на дитячий садочок разом з донькою. В мене опіки обличчя та ноги, в доньки опіки ручка, обличчя та ножки. 18 січня 2023 року вела доньку в садочок і почули звук гвинтокрила. Так? Я одразу подивилась на телефон, чи немає тривоги. Тривоги не було, то знаєте, так, думки в голову, що це наш вертоліт і все добре. І запропонувала доньці зупинитися, подивитися ж на гвинтокрил. Він десь буде летіти, ми його побачимо, але був такий сильний туман. Ми сподівалися все одно його побачити. І над школою виринає цей гвинтокрил. Донька мені вже потім через, мабуть, півроку розповіла, що я їй сказала пригнутися. Я цього не пам'ятаю. Пам'ятаю лише, як я провела цей гвинтокрил поглядом, бачила саме момент зіткнення з садочком. Потім було полум'я, ми впали і нас накрили цим полум'ям. Я своїм тілом накривала доньку. Якимось дивом ми змогли встати і вибігти звідти. Я цього не пам'ятаю. Я вже пам'ятаю, коли ми забігли за угол садочка. Я з доньки обірвала все, що плавилось. Так? Там шарфік зняла, шапку з неї зірвала, все. Подивилась на ноги, там, де не було курточки і ботинків, там коліна, воно все було червоне. Я зрозуміла вже потім, чому воно червоне, тому що в неї колготочки були червоні. І воно все поплавилось і в шкіру в'їлось. Потім я зрозуміла, що на мені щось горить. Спочатку донька, потім уже я. На мені щось горить, і в мене між ніг, можна так сказати, було полум'я. Так. Я його затушила руками, в мене були шкіряні рукавиці, руки не пошкодились. В цей час, в цю всю суєту, дзвонив чоловік. Я йому сказала, що ми живі, щоб він збирався з сином і їхав до нас. Це він мені так розповів. І в мене такі думки, що я не можу чекати, донька плаче, так, ми не можемо чекати. І я неї взяла на руки, і ми вибігли з території садочка. 2 чоловіки бігли нам назустріч, всі бігли допомагати, рятувати. 2 чоловіки бігли, і я в них запитала, чи вони на машині. Вони сказали, що так. Я попросила нас відвезти в лікарню, тому що чекати швидку, я розуміла, що я не хочу. Мені потрібно було доньку швидше в лікарню відвезти. Чесно, зараз думаючи, які в мене були опіки, я не розумію, як я йшла взагалі, не те, що бігла. З нас обрізали все, що на нас залишилось. На доньці трошки більше залишилось, на мені зовсім мало. І підняли в реанімацію. В реанімації ми були, там 2 кушетки були, і ми були в цій одній, не знаю, палаті, чи як це називається, але ми були в одній з донькою. Ми були самі перші взагалі ж там, так. І весь час, поки мене її підготовлювали, так, вставляли катетери, готували, щоб ввести в сон, я не знаю, нас відключили. Але весь час, поки я була при свідомості, я заспокоювала доньку і говорила, що все буде добре. Я заспокоювала неї, що їй зараз зроблять укол, тому що я розуміла, що це буде укол, щоб вона не хвилювалася, щоб вона не боялася, що їй стане, що вона не буде відчувати болі, лікарі допоможуть. І говорила ще, що
зараз приїде тато і він буде з тобою. Так і сталося, приїхав тато і був з нею. Мої батьки забрали сина до себе, він весь час був з ними. І ось так, прокинулася я вже в Києві. Нас із Києва перевезли до Львову, зі Львова перевезли в Австрію. Це були пересадки шкіри. В мене була одна загальна, так, мене великий шматок взяли і великим шматком шкіри пересадили. В доньки це взагалі робилося маленькими шматочками, тобто в неї було набагато більше операцій. Лікування було складним, тому що в доньки, дякувати Богу, воно приживалося все краще. В мене після першої пересадки не прижилось 90% шкіри. І лікарі прийняли рішення, що потрібно зробити ще одну пересадку, і ще раз взяли шкіру в мене і ще раз пересадили. В неї обличчя, дякувати Богу, нічого вже не залишилось. Тобто там не були сильні глибокі опіки. Так як я неї закривала, це врятувало її. Ручки їй не врятувалися, тому що в неї були звичайні перчаточки, які поплавились на ній. Ми завжди говорили, що ми з татом зробимо все можливе для того, щоб ти була красива і щоб все в тебе було добре. Сприйняття того, що я змінюся, прийшло в той же день в Києві, коли я вже відійшла від наркозу, так, я прокинулась. І вже тоді я розуміла, що така, як була, я вже не буду. У мене було дуже запухше обличчя, опіки, ноги перематані. Я не знала, що там, але я розуміла, що якщо вони перематані, значить не все добре, так? Я розуміла, що я не буду така, як раніше зовнішня, але внутрішній мій стержень, він залишиться, і я буду сильною, і, мабуть, це мене зробило навіть ще сильнішою. Я працювала з психологом. Так, я сильна, але яка б сильна людина не була, вона не завжди може з усім впоратись. Перший раз, коли ми почали виходити на вулицю, це було в Австрії. І там я взагалі ні про що не хвилювалася, тому що мене там ніхто не знає, я там нікого не знаю, я взагалі не хвилювалася. Але вже коли ми повернулися в Україну, спочатку я ховалася. Я одягала спортивний костюм, капюшон зверху, кепку. Навіть перші рази, коли ми ходили в магазин, в торговий центр, в якому мене всі касири знають, тому що я там з народження доньки завжди, поруч біля нашого дому. Я там завжди була, майже кожен день. І ми пройшлись по рядах, взяли продукти, скупилися, і коли ми підходили вже до каси, я пам'ятаю, що я була навіть всі в масці з часів ковіду, так? Ховалася, і окуляри надягала, ховалася. Я думала, мене не впізнають. Нічого, що там чоловік і донька поруч, і вони без маски. Наївна була. Мене впізнали, і, знаєте, тоді вони просто зраділи, що ми живі, що ми повернулися, що все добре. З наслідками, так, але головне, що ми живі. І, мабуть, це був одним із таких поштовхів не ховатися більше на людях. І з сином це взагалі важко, тому що ми з ним... Він мене бачив останній раз вранці, коли я вела доньку в садочок, так?
І потім він не розумів, йому було всього 4 рочки. Він не розумів взагалі, що відбувається, де ділась мама, де дівся тато, де ділась сестричка, чому він в бабусі, чому він не може бути в себе вдома. Перший раз він мене побачив вже після того, як з мене зняли маску. Це було важко, він не сприймав мене, тому що він в силу свого віку він не розумів, що відбувається. Але вже коли він знав, що мама скоро приїде, це були такі, знаєте, чому я почала плакати, тому що я згадала це першу зустріч вживу. Це були такі емоції. Мені було важко ходити, я ногу тягала за собою, але я не знаю, яким дивом, але я побігла до нього, не випускала його з рук. Один раз в нього були запитання, і в цей же день, перший, ми йому все показали. Всі мої рани, мої шрами показали, Алісини. Ми все йому показали, ми все йому пояснили, і в його більш такого, в нього не було запитань. Майже ніколи, до одного моменту, коли він говорив: мама, коли ти будеш така, як раніше. Це десь рік тому. Він говорив: мама, а коли ти вже повернешся і будеш така, як раніше? Ти раніше була гарна. Кажу, що зараз не гарна? Ні, зараз гарна, а тоді була ще красивіша. Нічого, ми з цим справились, ми з ним поговорили. Добрий день, Сергій Анатолійович. Я з нетерпінням жду, поки я піду вже на карате знову. До поранення вона займалася карате. Так, 3 чи 4 роки, десь 3 роки вона займалася карате. Так. Після поранення вона повернулася до карате і десь півроку вона ходила, але не було вже такого ентузіазму, як раніше. Це так. Я їй запропонувала піти спробувати танці, бально-спортивні танці. І ми спробували. Ми знайшли студію, і зараз вона займається, вона біжить туди з нетерпінням. Тобто вона від цього отримує задоволення, вона їздить на турніри, вона вже по категоріям там пішла вищенько, вона старається, Єдине, що їй не подобається, це вставати ранком в 5 годин ранку, робити зачіску. Так сталося, що в цей момент, в день трагедії, найбільше постраждали діти з нашої групи. І знаєте, коли Аліса повернулася, підготовка до випускного, тому що їй було важливо, щоб вона була на випускному присутня, мені також це було важливо. Ми їздили, возили неї на репетиції, цей вальс танцювати. І коли вона перший раз зайшла в групу, до неї всі побігли, мені так... Всі просто раділи, що вона є, що вона повернулася і все. Так само і батьки, батьки цих дітей, так, вихователі. Потім у нас була дітей фотосесія на випускний альбом. І також сприйняли гарно. Вже були більш такі моменти, взагалі вони незначні, але більш значимі, коли вона пішла в школу. В неї запитували, що з твоєю рукою, чому ти ходиш в рукавичці, тому що в неї була спеціальна рукавичка для лікування шрамів. Чому ти в ній ходиш, а що в тебе з руками? Але ми були підготовлені з нею. Ми з нею говорили, багато говорили, що як можна відповісти людям, щоб і не нагрубити, і дати відповідь. В неї були свої методи. Вона говорила, що я сказала, що я розповім тобі завтра. Каже, а завтра вони вже забудуться. Та і все.
Але сприймає вона себе чудово. Вона не соромиться своїх шрамів. В побуті мені було важко, тому що я не могла присісти, я не могла нормально нагнутися. Там приготування їжі також мені викликає. Ну, ти маєш бігати туди-сюди, щось там на кухні робити. Це викликало дискомфорт, мені допомагав чоловік. Я відчувала підтримку від близьких. Ця ситуація дійсно показала, хто тобі дійсно близький, а хто так. Я пам'ятаю той день, вірніше вечір, коли я зайшла на сторінку неопалимих. Чоловіка ще вдома не було, діти спали. І я гортаю ці кейси, я дивлюся, як допомагають людям. І в мене, знаєте, такі емоції пішли. Я почала так сильно плакати від, напевно, радості, що в мене не все втрачено, в нас з донькою не все втрачено, що ми зможемо краще виглядати. І в цей момент, коли я дуже сильно плакала, заходить чоловік додому, він не розуміє, що відбувається, я вся в сльозах, я йому показую, він мене заспокоїв. І, напевно, на другий чи на третій день, тобто ми подали заявку в неопалимі. Очікування в мене були, але результат перевершив мої очікування. Тому що я сподівалася, я хотіла хоча б мінімалізувати його, але те, що я бачу, і я розумію, що це ще не кінець, ще будуть процедури, як і в мене, так і в доньки. Результат просто прекрасний. Коли в тебе двоє дітей, то ти одразу повертаєшся в той ритм, тому що в тебе йде по колу школа, садочок, дітей кудись на гуртки, все. І це все воно якось в такому круговороті. То в тебе немає вибору не втягуватися в це. Нема на кого спихнути віддати цю відповідальність. Чоловік на роботі працює, коли вихідний, він, звісно, допомагає, але ритм життя повернувся на ту саму стежку, але, мабуть, ще трошки пришвидшився, тому що діти ростуть більше всього, але і я не стою на місці також. Я стараюсь розвиватися. Я вирішила просто спробувати навчитися знімати для себе. Тому що телефон є, а от знімати там чи робити гарні фото не стояли руки. Не бачила я, не виходило в мене. Не виходило і все. І я вирішила спробувати пройти курси. Я себе зайняла, і це була як моя така віддушина, це навчання. А потім, я ж кажу, воно закрутилося і потрошку працюю. Буває доволі таки часто, що люди питають, за що це мені, навіщо це мені, я цього не витримаю. Але в моєму випадку я задавалась питанням, для чого це мені. Тобто, якщо під час такої трагедії ми вижили, то значить не все ми зробили ще. Ми маємо якусь місію, так, можна сказати. Ми не все зробили, і тому маємо жити. І ось це дійсно було моє усвідомлення, що життя одне, і, дякувати Богу, воно триває. Знаєте, я розуміла, що якщо я не зроблю, от моє уявлення було, якщо не я, то хто? Хто про мене попіклується, якщо не я? Хто попіклується про доньку, якщо не ми з чоловіком, так? Через більше ніж 2 роки після трагедії, чесно, мені
я прийшла до такого висновку, що мені все рівно, як на мене дивляться люди і що вони про мене думають, ну, про мій вигляд і з моїми шрамами. Я вам скажу більше, я в цьому році купила собі короткі шорти. Я планую їх хоча б раз надягнути, тому що до цього я ноги ховала. А те, як люди мають реагувати, це важливо, тому що, по-перше, про це мають говорити. Це не потрібно замовчувати. Про це мають говорити з дітьми в школі, мабуть, можливо, в садочку, дивлячись, який вік дитини. Але в школі про це мають говорити. Тому що в нас не всі діти і, мабуть, дорослі готові до того, що вони побачать людину з якимись пораненнями або як ветерані, так і з ампутаціями. Бувають такі випадки, да, що дитину ховають від цього, закривають очі, відвернись. Ну, цього не потрібно робити. Якщо ти з дитиною поговориш про це вдома, то в дитини не буде реакції, жахливої реакції, так, коли дитина побачить це вживу. Я зі своїми дітьми поговорила це і проговорювала тому що, мабуть, тому що в нас є приклад, так, ми зі шрамами. Але з сином я говорила ще про те, що є люди з ампутаціями, різні випадки, так, і що це такі звичайні люди, як і ми. Не дивитися і не задавати зайвих питань просто. Тому що ти не знаєш, наскільки людина психологічно готова до твоїх запитань.